232 чернігівських будинки обслуговує комунальне підприємство ЖЕК-10. Розташовані вони переважно на вулицях Доценка, Пухова, Захисників України тощо. Співробітники підприємства працюють і в умовах карантину, хоча певні протиепідемічні заходи запровадили і тут. Що стосовно адміністративно-управлінського персоналу, то ми зараз працюємо в закритому режимі. А робітники, то якби для них особо нічого не змінилося, тільки що вони всі працюють в масках, рукавичках і засоби захисту використовують. Зараз дуже багато від мешканців просять робити дезінфекцію. А ми взагалі її проводимо з використанням цих засобів дезінфікуючих при вологому підмітанні, це кожен тиждень, і раз на місяць при вологому прибиранні сходових клітин. За словами Ігоря Лущая, у березні ЖЕК-10 отримав лише 90% коштів, нарахованих чернігівцям за послуги підприємства. Зазвичай цей показник сягає 98 або навіть 100%. Падіння поки не критичне, але неприємне, особливо на фоні того, що персонал ЖЕКу останнім часом не скорочувався, а навпаки, вдалося закрити декілька вакансій. Зобов'язання у нас, треба ходити в захисних рукавичках, в масках. Обрабатуємо під'їзди, перила, видали нам білизну. А так, в принципі, все як було, так і є. Як працювали, так і працюємо. В плані вибросу мусора я б не сказала, що більше. Тобто, як смітили, так і смітять. А у нас така робота. Прийшли і робимо роботу та, що є. Як наголосив начальник ЖЕК-10 Ігор Лущай, якщо карантин триватиме довго, рівень несплати чернігівцями за надані послуги може зрости. А нагальні проекти типу ремонтів покрівель, під'їздів та внутрішньобудинкових комунікацій доведеться відтермінувати. Підприємства легкої промисловості Чернігова шиють захисні костюми для українських медиків. Якщо раніше у цих цехах в основному працювали на експорт та обшивали європейських панів, панянок та їх діток моднячим одягом, наразі тут працюють на тих, хто стоїть на першій лінії боротьби з новим вірусом. 1500 сертифікованих одноразових захисних костюмів для інфекційних відділень щодня шиють на швейній фабриці «Елегант». Як каже її директорка, у березні колектив мав піти у відпустки. Але коронавірус скоригував плани. Не була готова ні Україна, ні Чернігів. І взагалі, як показують європейські новини, не готов був весь світ до даної сложившейся ситуації. В принципі, ніколи не требувалось такого великого об'єму іменно защитних средств для медиків. І сертифікатів, як такових, дуже мало. Дуже мало компаній, які засертифіковані і можуть випускати сертифікований свій продукт. В связи с тем, что так повезло, что в Чернігові є така компанія, вона зробила нас заказ, ми зараз производимо на них комбінезони. По-хорошому, ми можемо обезпечити однозначно цей город, ми можемо обезпечити і якусь частину покрити і Україну. Чернігівські легковики відразу підставили своє плече медичній галузі. Кажуть, за рекордно короткий час модернізували технологію та заточили її на реалізацію соціально важливого завдання. Розуміють свою відповідальність і те, наскільки непросто буде працювати медикам. У нас сейчас работает в цеху три потока, которые изготавливают, шьют медицинскую форму. Все мы знаем, что какая у нас сейчас проблема в стране. Все люди сознательно пришли на работу, все с ответственностью к этому отнеслись, потому что мы знаем, что это за проблема во всем мире и в нашей Украине. Спанбонд або ламіноване неткане полотно теж українського виробництва. Його сьогодні на підприємстві в достатку, аби працювати на медичну галузь не тільки області, а й всієї України. Для старту виробництва медичних костюмів тут терміново закупили додаткове оверлочне обладнання. Ми чуємо відповідальність, тому що це все коснулось лично нас всіх. Поэтому, если мы защитим медиков, это мы как бы защищаем себя. Поэтому мы все стараемся работать, побольше выпустить продукции, чтобы хватило на все население Украины. Все стараемся мы поддержать страну в этот тяжелый период. Чернігівський швейний конвеєр не зупиняється. На щастя, місцева легка промисловість до цього моменту добре трималася на плаву і залишалася працездатною. На «Елеганті» на роботу викликали молодших працівників. Ветеранів залишили вдома на карантині. Планують запустити виробництво марлевих, восьмошарових захисних масок. Готові працювати на медиків стільки, скільки знадобиться. Але паралельно вже починають думати над тим,
аби продовжити реалізацію раніше підписаних контрактів, щоб по закінченні пандемії люди могли релаксувати у наймоднішому одязі, пошитому чернігівськими виробниками. Третій день триває боротьба з вогнем у лісовому масиві поблизу села Сорокошичі Козелецького району. Як стало відомо, на боротьбу з вогнем кинули танки та військові підрозділи, бо полум'ям охоплені лісові масиви Чернігівського військового лісгоспу. На ранок 10 квітня масштаб цієї пожежі зріс. Так, на 6 годину ранку вогонь пройшовся вже 195 гектарами. З них 28 охоплено верховою пожежею. Наразі рятувальники намагаються локалізувати осередок та обмежити розповсюдження вогню. До гасіння пожежі залучено 180 працівників та 48 одиниць техніки. Також задіяні два літаки Ан-32 спеціального авіаційного загону ДСНС України. Авіацією в осередок вогню здійснено 6 скидів 48 тонн води. Було здійснено з борту повітряного судна спецавіазагону моніторинг ситуації загоряння на даній площі, визначені сили і засоби для подальшої ліквідації пожежі. Наразі причини загоряння встановлюються, постраждалих немає. На місці події працює оперативна група управління ДСНС України в Чернігівській області на чолі з начальником управління полковником служби цивільного захисту Романом Гордовим, повідомляють в управлінні ДСНС Чернігівської області. Загалом масштаб пожеж, якими наразі охоплена Чернігівщина, вражає. Більшість з них – результат людської безвідповідальності. На території області спостерігається дуже напружена ситуація з пожежами в природних екологічних системах. Крім того, внаслідок спалювання сміття і сухої рослинності виникло 38 пожеж в житловому секторі громадян. На жаль, троє людей загинуло. В зв'язку з цим рятувальники звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати сміття і суху рослинність та проявляти обережність у поводженні з вогнем під час перебування на відкритих територіях, лісових масивах та біля торфовищ. Додаток до цих фактів, як повідомили в департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації, 9 квітня пізно увечері хтось підпалив дерев'яний міст через річку Остер. Вогнем знищено прольотні конструкції на площі 34 квадратних метри. Міграція населення у межах країн світу у Чернігівській області незначна, запевняють у Головному управлінні статистики. Так, минулого року, згідно з їх даними, емігрувало 147 осіб. Майже стільки ж і прибуло. Найбільша кількість мігрантів з країн СНД, а саме з Російської Федерації та Білорусі. До Литви з області в односторонньому напрямку виїхало 35 чоловік. Не повернувся жоден. Серед інших країн популярними для імігрантів залишаються Німеччина і США. Туди переїхало відповідно 28 і 15 осіб. Географія закордонних міграційних переміщень досить широка. Австрія, Велика Британія, Іспанія, Італія, Словаччина, Нідерланди, Швейцарія, Ізраїль, Ірак, Йорданія, Сирійська Арабська Республіка, Туреччина, Єгипет. Серед іммігрантів чоловіки у потоці прибулих складають 54%, а серед вибулих – вища частка жінок – 59%. Результати опитування, що проведено соціологічною групою «Рейтинг» з 3 по 7 квітня цього року серед мешканців Чернігова, показало ставлення щодо реальної загрози розповсюдження коронавірусу. Чи мають чернігівці захисні маски? 53% респондентів мають захисні маски в достатній кількості, 40% мають, але недостатньо, 7% не мають взагалі. Серед тих, хто має маски в достатній кількості, 70% одягають їх часто, 19% – інколи, 11% не одягають взагалі. Серед тих, хто має їх недостатньо, 58% одягають їх часто, 29% – інколи, 14% – не користуються. Частіше захисні засоби використовують жінки, молодші та найстарші респонденти. Опитано 1000 респондентів віком від 18 років методом телефонного інтерв'ю з використанням комп'ютера. Статистична помилка не більше 3%.
Жителька італійського міста Монтеспертолі Елісон, як і завжди, іде прогулятися зі своїм собакою. Та ось уже кілька днів їх супроводжує новий незвичайний друг – оленя. Вранці йду гуляти з ним і зі своїм собакою. Ми проходимо нашим звичайним маршрутом, тож воно теж має невелику зарядку. Це дивовижно і приємно, особливо в такий важкий період. Оленя назвали Боб. Воно приходить щодня, а поки люди на вулиці, воно всюди їх супроводжує. Боб грається із собакою і навіть намагається побігати за паличкою. Після прогулянки оленятко залишається біля будинку в саду. Елісон припускає, що тварини осміліли через карантин, бо від людей і машин стало менше шуму. Боб likes his apple. За добу 9 квітня у Чернігові народилося 6 малюків – 1 хлопчик та 5 дівчат. Вітаємо родини і бажаємо щасливої долі новонародженим!